650 учнів, 7 десятків учителів і ще більше батьків та випускників. Кожне свято Тернопільської української гімназії імені Івана Франка для усіх цих людей спільним. Вже понад 20 років у навчальному закладі відзначають День відродження гімназії. Українська гімназія, вона заснована в 1898 році і до 39-го року, ще минулого століття, вона була українською гімназією, оскільки тут були все польські школи. А вже після цього ми відновили в 91-му році. Але ми маємо великий період, період радянський. От в цей період це була тут перша школа, зрозуміло, і перша школа була і носила ім'я, патроном був Іван Франко. Хоча й під різними назвами, за понад сотню років існування гімназія випустила чимало відомих людей. Пишається навчальний заклад талановитими учнями сьогодні. Від малого до дорослого тут співають і танцюють. Чи не найважливішою подією цього дня вважають посвяту і гімназисти наймолодших учнів. Здобуть знання для праці та наснаги. І хай Господь благословить присягу. Директор називає її першою, проте високою нотою, яка задає мелодію на усі 7 років навчання в гімназії. Бути гімназистом – це гордо, бути гімназистом – це почесно. Дійсно, гімназія дає високий рівень знань. Ми знаємо, що ми як еліта нашого суспільства, що ми повинні відповідати цьому званню. Гімназія – це основа і планую поступити у вуз, гарно написати знову. Добре розуміють усю відповідальність і самі першокласники. До гімназії усі вони прийшли з різних навчальних закладів. Проте від початку вересня вже встигли освоїтись у новому колективі. Мені дуже тут подобається. Мені дуже подобається оформлення класів, такі гарні, доброзичливі вчителі. Я хочу, щоб і так надалі тут все було. Мені подобається, ми будемо присягу, клятву казати, вірші розказувати, співати гімн гімназії. Та буде в нас урочисте освячення. Я прийшла сюди і думаю, тут буде гарно мені вчитися. І я така вражена, що я сюди прийшла. Я вже подружилася з всім класом. Надіюсь, ми ще більше здружимось. Це вже мій третій гімназійний випуск. Діток багато, це мій маленький вулик, мої бджілки. Їх завжди в мене багато. Цьогоріч у мене їх 34. Вони всі гарні, розумні, цікаві, веселі і дуже дотепні дітки. І я думаю, що навчання в закладі буде для них теж таким цікавим. Хоча зміна цьогоріч прийшла гідна, аж 99 школярів – це зовсім не означає, що про випускників можна забути. Решту навчального року вони планують зробити незабутнім. У нас багато різних планів, ми будемо їхати на різні екскурсії. І я не знаю, на останній рік потрібно його прожити чудово, щоб запам'ятати його на все життя. Незабутнім для гімназистів стане і цей день. Святкову лінійку продовжили урочистості біля пам'ятника Івану Франку. Літургія у катедрі та вечір зустріч друзів гімназії. Їх ушанованого навчального закладу чимало.